стосовно того, що проблема дуже велика і треба вирішувати. Ви, до речі, сказали одну тезу, що партії, вони лише під вибори у нас зроблені. То вчора у сесійній залі, я, до речі, голосував, не голосував за цей проект взагалі. То вчора в сесійній залі було відчутно легкий бриз з Греції, можна так сказати. Почалися місцеві вибори, раз. По-друге, давайте, якщо так діяти, давайте візьмемо законопроект, прирівняємо долар до 64 копійок, як було при Радянському Союзі, всім стане краще. Можна кілограм сала до кілограм золота прирівняти, а пенсію після дитячого садочка нараховувати. Ну, цілком логічно, правильно так би було? Так, треба, давайте вислухаємо і іншу сторону людей. Юлія Володимирівна сказала, що штовхує людей і держави. Вона зіштовхує, ніколи в ніякому разі. Я, до речі, в 2007 році перед кризою теж взяв іпотечний кредит. Перепрошую, так, було в доларах, тому що дешевше. Було 11% у доларах або 15-16% в гривні. Порахували, ну, було дешевше в доларах. Взяв, потім настала криза, перепрошую, і тоді банк звертався до клієнтів з пропозицією перевести свої іпотечний кредит, перевести в гривню. Що зробили люди, які все ж таки порахували, зрозуміли, що вже один раз опіклися, треба вирішувати, бо це двостороння відносини, це договір купівлі-продажу, він двосторонній. Пішов у банк, переписав кредит, переписав на гривню, збільшили ставку до 15,5%, знов сплатив всі адміністративні витрати і страхування, і зараз далі виплачує. А що робити тим людям, які це вже зробили і вже погасили кредити? Якщо вони мають сказати? Тому що цей закон торкається понад 65 тисяч сімей. Так, цю проблему треба вирішити. Так правильно, що деколи банки продають всю свою заборгованість з дисконтом 90%. Ну тут і є функція регулятора, що треба сідати за круглий стіл, брати банки, дивитися їх кредитний портфель. Ті люди, які мають квартири, небагато, а ті квартири, де вони живуть, треба не виселяти їх звідти і потім з банком домовлятися. Ось тут роль регулятора.